Днями розпочали підготовчі роботи по ремонту дороги в селі Дерцин. Саме тут угорський інвестор будує дитячу футбольну академію. Від влади просили допомогти у будівництві дороги до академії. Два тижні тому ми зустрічались з засновниками футбольної академії. Це угорська громада, угорський фонд, який фінансує достатньо серйозний спортивний об'єкт на території Закарпатської області. Пообіцяли, що допоможемо їм з будівництвом дороги в зв'язку з тим, що до коронавірусу, до епідемії, яка вже була, академія надавала свої послуги діткам нашим закарпатським, але навіть взимку практично неможливо було проїхати нормально на автобусі через дуже великі ями. Протяжність ділянки більше 2 кілометрів. Завершити роботи планують до 15 серпня. Включили цю дорогу тут 2-2,5 кілометри, десь на 10 мільйонів гривень відповідно до кошторису. Включили в перелік першочергових заходів, які нам необхідно зробити. Пообіцяли, що зробимо. Капітальний ремонт почався, приїхав проінспектувати. Обіцяють нам представники компанії-підрядника, що до 15.08 дорогу здамо в експлуатацію. Ремонт цієї дороги дуже важливий, адже це є символом того, що влада готова співпрацювати та залучати інвесторів до краю. Об'єкт невеликий, але достатньо значимий і знаковий саме для інвесторів. Це як сигнал наш і посил, і меседж інвесторам, що ми будемо першочергово брати до уваги ці необхідні проекти в розрізі нашої допомоги, допомоги влади. Це інфраструктура, це і забезпечення інженерними мережами. Ну, хочу подякувати нашим підрядникам, що так активно взялись, виконали наше прохання. Сподіваюся, що в строк ми вкладемось.